19-та година. Це новини на каналі ЮА Харків, у студії Юлія Семененко. Мову жестів перекладає Тетяна Коваль. Сьогодні випуску про таке. Зі сміттєвим баком і димовою шашкою відбувся мітинг біля мерії. Чого вимагали люди? За день закінчується знижка на оформлення авто на євро-номерах. Чи є черги на митницях? Харківський антикорупційний центр звернувся до суду через нову редакцію рішення про підвищення тарифів на проїзд в електротранспорті. Виконавчий комітет, на якому ухвалили документ, відбувся 20 лютого. Рішення набуло чинності того ж дня. Представники центру просять суд оцінити дії міської ради, каже юрист організації Ігор Черняк. Зранку біля стін мерії відбулася акція протесту. Люди вимагали від посадовців виконати рішення суду, в якому йдеться про призупинення дії нових тарифів в електротранспорті. Деталі розповість Олександра Новосел. Десята ранку біля Харківської мерії збираються люди. Є рішення суду, що на даний момент по 8 гривень плата не відповідає дійсності. Ми сюди прийшли, ми не збираємося платити. Куди ці гроші підуть? Тут представники громадських організацій «Традиції та порядок», антикорупційний блок учасників АТО, спілка ветеранів АТО та Харківський антикорупційний центр. Всього близько сотні людей – це підрахунки співорганізатора акції Антона Сосницького. Вимагають від посадовців виконати рішення суду про призупинення дії нових тарифів на проїзд в метро, трамваях та тролейбусах, каже Дмитро Булох, голова антикорупційного центру. Вчора виконком Харківської міськради на таємному, не побоюся цього слова, без ЗМІ, ухвалив зміни до рішення, яке вони ухвалили раніше про підвищення тарифів. Це нічого не змінює, бо те рішення, в яке вони ухвалили зміни, воно призупинене. Учасники акції йдуть до кабінету міського голови. Охорона не зупиняє. Двері зачинені, міського голови на робочому місці в робочий час немає. Кернес, відкривай! Не дочекавшись мера, йдуть до сусіднього кабінету. Тут його заступник Євген Водовозов. До кабінету охорони пропускає шістьох учасників акції. Ось талон, датований вчорашнім числом. Вартість проїзду – 8 гривень. Ось талон, датований сьогоднішнім числом. Вартість проїзду – 8 гривень. Питання – чому вартість проїзду – 8 гривень? Чому стоїмость проїзду 8 гривень? Є рішення виконкому номер 87/88, за яким ми діємо на сьогодні. Ось документи, про які говорить Водовозов. Нова редакція рішень про підвищення тарифів, встановлених два тижні тому. Документи набули чинності сьогодні. В новій редакції тарифи ті самі, що й після підвищення. 6 гривень для трамваїв і тролейбусів та 8 для метро. Чи будуть задоволені вимоги харків'ян? Чи ні? Чітка відповідь. Якщо так, тоді в який термін, якщо ні, тоді чому? Я дійсно по 87-88 рішенню ісполкому. Все. По рішеннях суду ми не діємо? У мене зараз рішення суду на совершенно другое. Учасники акції прямують на вулицю. До дверей мерії ставлять сміттєвий бак. Акція триває півтори години. Після учасники розходяться. Креативність юридичного відділу муніципалітету Харківського інколи просто зашкалює. Такі дії мерії юрист Дмитро Остапенко називає умисним невиконанням рішення суду. За цією статтею прокуратура у середу порушила кримінальне провадження. Отакі дії Харківської міської ради з точки зору закону коректними назвати не можна. Можна було б звернутися до суду із клопотанням про забезпечення позову, в якому попросити заборонити виконкому Харківської міської ради приймати будь-які рішення щодо встановлення тарифів на метрополітен та послуги електротранспорту до завершення розгляду справи по суті. Представники антикорупційного центру вже звернулися з клопотанням до суду, каже їхній юрист Ігор Черняк. Ми просимо суд винести окрему ухвалу. Ми звертаємо увагу суду на те, що такі дії міської ради, вони свідчать про навмисне невиконання рішення суду і просимо суд відповідним чином на це відреагувати. Черняк говорить, коли суд розгляне це клопотання, нині невідомо. Олександра Новосел, Надія Шостак та Дмитро Денисов. Новини ЮА Харків.
1207 гривень, 65 копійок та 10 російських рублів. Таку суму, за словами речниці харківської поліції Олени Бараник, правоохоронці вилучили вчора на станції метро «Університет». Ці кошти долучили до кримінального провадження, яке обласна прокуратура відкрила за статтею «Умисне невиконання рішення суду». Нагадаємо, зайти у харківську підземку за 5 гривень вчора намагалися представники двох громадських організацій. Ось на цих кадрах представники антикорупційного блоку учасників АТО та антикорупційного центру. Так, вони заблокували турнікети та вимагали повернути старий тариф на проїзд. Пропонували пасажирам пройти до поїздів за старою вартістю квитка, поклавши гроші на стіл черговому по станції. Після цих подій представники харківського метрополітену звернулися до поліції, розповів речник комунального підприємства Олексій Бітнер. Ті гроші, які оставляли на столики пропускного пункту, наші сотрудники к тим деньгам даже не прикасались, обратились к правоохранителям с просьбой, чтобы эти деньги изъяли в качестве вещественного доказательства. Да, согласно решению исполнительного комитета Харьковского городского совета номер 88 от 20 числа, тариф на проезд пассажиров в подземке составляет 8 гривен. Майже всі окружні виборчі комісії Харківщини на перші засідання зібралися у мінімальному складі, що потрібен для кворуму. Це близько 25 комісіянтів, говорить Микола Зінченко. Він спостерігач за президентськими виборами громадянської мережі «Опора». За його словами, представники їхньої організації побували на перших засіданнях усіх окружних комісій. У кожній із них було близько 40 людей. Це представники кандидатів у президенти, каже Зінченко. Тобто більше 10 людей на кожній комісії не були присутніми на першому засіданні. Дещо можна навіть сказати про те, що ці люди мешкали не в Харківській області, або взагалі не виходило з ними вийти на зв'язок. Була проблема в 175-му окрузі, де комісія вирішила зібратись о 2-й годині дня, але 5 годин чекала членів комісії, які доїжджали, щоб був кворум. Нагадаємо, у понеділок 18 лютого Центральна виборча комісія утворила окружні виборчі комісії. В Україні їх 199, з них 7 у Харкові і стільки ж в області. Цього вівторка та середи комісії зібралися на перші засідання та склали присягу. За даними опори, у складі окружкомів Харківщини жінок більше, ніж чоловіків – 51% та 49%. За кількістю це 281 жінка, чоловіків на 10 менше. Власник фірми, якого підозрюють у шахрайстві з розмитненням авто на євро-номерах, сьогодні вийшов із СІЗО під заставу. Це 1,5 мільйона гривень, розповіла його адвокатка Лариса Жарова-Титарьова. За її словами, гроші внесла дружина підозрюваного, кошти вона позичила у знайомих, каже захисниця. Нагадаємо, 2 тижні тому більше сотні власників авто на євро-номерах заявили про шахрайство з боку брокерів. Щоб розмитнити машини, водії зверталися до приватної фірми, гроші віддали, але автомобілі не оформили. Поліція порушила кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Директора фірми затримали за кілька днів. Ще 2 фігурантів у розшуку. 12 лютого у Київському райсуді власника компанії взяли під варту з можливістю внесення застави. 2726. Таку кількість автівок з іноземною реєстрацією розмитнили у Харкові за 3 місяці. У цей час тривав пільговий період. Перереєструвати автівку можна було зі знижкою у 50%. Державний бюджет, харківська митниця за цей час поповнила на 207 мільйонів гривень, розповів заступник начальника посту «Харківавтомобільний» Сергій Чалий. Чи є черги на митницях у передостанній день пільги, бачила Світлана Стеценко. Забито все. Майданчики тут. Дуже багато людей. На цій митниці Михайло Карапота оформлює 4 автівки на євро-номерах. Всі машини – не його, він – посередник. Щоб подати документи на розмитнення одного авто, вчора простояв у черзі 9 годин, каже Карапота. У мене деякі машини тиждень стоять тут. Сьогодні я подаю машину. Сьогодні у нас 21 число. А раптом у них система зависне. Або щось ще. Вони перекладуть мене 23 числом. Все. А машини проплачені. Машини тут на стоянці відстояли.
Нові правила почали діяти 25 листопада минулого року. Відтоді вартість розмитнення вираховують за спеціальною формулою. Виглядає вона так. Ставку податку в євро за один автомобіль треба помножити на коефіцієнт об'єму двигуна та на коефіцієнт віку машини. До 22 лютого на розмитнення діє знижка. Власники авто з іноземною реєстрацією можуть заплатити за оформлення двічі менше акцизного податку. Сьогодні – передостанній день, коли діє ця пільга. Сюди, до зони митного контролю, власники автомобілів приїжджають, щоб розмитнити свої машини. З початку дії нових правил у Харкові перереєстрацію на українські номери пройшли 2726 машин. Власники автівок сплатили до державного бюджету майже 207 мільйонів гривень, розповів заступник начальника посту Харків автомобільний Сергій Чалий. 195 тисяч 210 автомобілів, які розмитнилися. А це загальноукраїнська статистика. Заступник голови фіскальної служби Віктор Крівицький говорить, за 3 місяці в Україні розмитнили третину авто на євро-номерах. Всього таких майже 650 тисяч. За рахунок розмитнення державний бюджет поповнився на 12 мільярдів гривень. 22 числа всі митниці ДФС будуть працювати до 24 годин. Навіть якщо ми не встигнемо їх оформити 22 числа, то вони будуть оформлятися протягом слідуючих днів, буде зафіксовано відповідний курс і все остальне. За словами Крівицького, до 23 травня розмитнити автомобіль можна буде за повною ставкою податку. Після того ті, хто не перереєстрував машину, платитимуть штрафи за порушення митних правил – 170 тисяч гривень. Світлана Сиценко, Юлія Бондарєва, новини ЮА Харків. Більше новин шукайте на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Слідкуйте за подіями разом із нашими кореспондентами. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня».